Старша медсестра ендокринологічного відділення обласної лікарні Закарпаття показує нам холодильник з ліками. Можу передивитися. Що там в холодильнику є? Ультракороткої дії, продовженої дії інсуліни. Різні забезпеченість у нас є. Пацієнти, які є на стаціонарі на даному етапі, абсолютно забезпечені, 100%. І імпортні, і українського виробництва. Препаратів інсуліну, розповідає, наразі вистачає. Інсуліни є і вітчизняного виробництва, і закордонного виробництва на даному етапі. Більшість у нас є. Немає такого, щоб був дефіцит. Підбір лікар підбирає, призначає і користуємося тим, що ми маємо. Ольга Олексик, завідуюча відділення, каже, нині ситуація з інсуліном в області стабільна. Та з початком війни відчула дефіцит ліків. Був тимчасовий такий виник дефіцит, особливо на імпортні види інсуліну. Це було на початку березня. Однак система реімбурсації препаратів інсуліну через аптеки не припинялися ні на один день. Були проблеми з логістичними складами, які були розташовані в Київській області, до яких не було доступу. Зараз це все відновлено. Проблем із випискою інсуліна ми не маємо. Аптеки, які відпускали інсуліни, продовжують відпускати. Інсулін – це ті ліки, без яких життя діабетиків першого типу просто неможливе. Тому не дивно, що піддаючись паніці, жителі наповнили свої запаси ліків, скупивши їх в аптеках. Так, нині в області чимало переселенців. Тут поставили додаткові партії ліків. Все завдячуючи медичній реформі. Немалу роль зіграли й гуманітарні поставки. Я дуже рада, що проблема, що реформа здійснилася до того, як наступила війна, тому що під час війни вона якраз показала себе з найкращої сторони. Також я хочу зауважити і подякувати за гуманітарну допомогу, яка звідусіль приходила і продовжує приходити у вигляді препаратів інсуліну, які розвантажили також тимчасовий дефіцит в березні місяці. Зараз ми маємо ці запаси інсуліну, які ми від наших друзів із різних країн світу. Всі препарати розподілили між лікарнями області. Кожен пацієнт може звернутися до лікаря-ендокринолога та отримати свій рецепт на препарат. Окрім того, з'явилися у аптеках і таблетовані ліки для діабетиків другого типу, а також препарати ельтероксину, які необхідні для людей з проблемами щитовидної залози. Відновлена можливість купити цей препарат у аптеці. Однак препарати ельтероксину в великій кількості розподілені зараз через Міністерство охорони здоров'я, через склади Департаменту охорони здоров'я на лікарів-спеціалістів. І на даний час, якщо у когось із пацієнтів є проблема з ельтероксином і він не може купити його в аптеці, будь ласка, звертайтеся до ендокринологів. Медики сподіваються, що і в подальшому часі проблеми з ліками не виникатиме, адже це ті препарати, які буквально рятують життя.